вам теж пропонував. Повністю лежав. Ну так, сьогодні нашим підприємством було виконано роботу, до якої ми досить довго таки придивлялися, розчищення русла річки Тясмин від аварійних дерев, що були впадені в воду. Після якоїсь негоди вони впали таки давно, вони вивернуті були з корінням, але ці роботи були ускладнені саме тим, що до цих дерев немає як ні під'їхати, ні підобратися, ні підійти. Ми довго придивлялися, планували цю роботу і сьогодні ми її виконали. Як ви бачили, за допомогою крана розпиляли ці дерева, витягнули їх окремо по стовбурах. І заодно ще вимічене дерево одне, також аварійне, яке не сьогодні-завтра мало б там впасти. Також його вирізали, воно також було досить аварійне і досить таке велике. Хлопці молодці, спрацювали справно, швидко. Всім дякую за роботу. Те, що лежало в воді, це була верба, а те, що ми вирізали аварійне, воно було вимічене клинок. Дикий клинок. А ще є тут на цьому районі ще дерева, які потрібно видаляти? І так, як ви бачили, ми оцей вже схил, що до Нижнього парку, зі сторони Нижнього парку, ми вичистили майже весь, ви залишили воно тільки берези. Там залишилася сокор. І по цій стороні, ті, що впираються, воно в перила, там ще три дерева і отут одне дерево, це з великих. Ну і також ми сьогодні почали розчищати, поки не було крана, з тої сторони ми розчистили. Також аварійні дерева там були, вивезли їх. Закінчуємо роботи в районі мосту.